Шановні да, і клієнти, і гості, ми сьогодні відкриваємо оновлене відділення в Смілі. Відділення Сміла 8, яке раніше було на Філатова 10, зараз воно з новою адресою Репіна 45. Ми будемо надавати тут повний спектр фінансово-поштових послуг, так що запрошуємо прийти до нашого відділення, оцінити якість, оцінити, як ми даємо поштові послуги і бути нашими постійними клієнтами. Хочу щиро подякувати Укрпошті, представникам за те, що за оновлений сервіс, за оновлену якість, за те, що оновлює сервіс для наших громадян. Дуже приємно бути присутнім, я вам щиро дякую і дякую, що запросили на відкриття вашого. І вам дякуємо за підтримку. Сьогодні урочиста подія. Ми відкриваємо оновлене відділення в Смілі. Це відділення бивше Сміла 8. Воно так і залишається з таким індексом. Просто ми переїхали буквально за квартал. Раніше ми були на Філатова 10, зараз на Репіна 45. Ми робимо це в рамках нашого оновлення відділень. Це рефрешинг, ребрендинг відділень, можна так сказати. Для зручності, в першу чергу, для клієнтів. Тому що одна справа, коли люди приходили там в трьохкімнатну квартиру, дев'ятиповерхову будинку, отримувати послуги, це незручно, це там якийсь окремий вхід-вихід і так далі. Тут ми знаходимося в, скажімо так, сучасному приміщенні, яке орієнтовано на рітейл, на клієнтів роздрібу і, відповідно, клієнтам значно краще. Ну і, звісно, інша ситуація – це те, що ми покращуємо умови роботи для наших колег, їм стає зручніше, це нові меблі, оновлюємо техніку, оновлюємо там внутріскладські приміщення і, відповідно, вони працюють краще із задоволенням. Не дивлячись ні на що, Укрпошта здатна дивувати, ми продовжуємо розвиватися, працювати і навіть сьогодні, бачите, і немає електроенергії, і повітряна тривога, ракети літають, а ми відділення відкриваємо. Тобто ми зацікавлені в роботі навіть під час, коли інші закриваються, ми працюємо. Надаємо всі фінансово-поштові послуги зараз в форматі не електронному, а ручному. Коли електроенергія з'являється, ми переходимо на автоматизований формат і далі продовжуємо надавати послуги. Ми стараємося так, щоб наші клієнти були задоволені, тому що компанія змінюється і саме очима клієнта ми можемо побачити ці зміни.